Данило, студент, який живе сам у квартирі на останньому поверсі багатоповерхівки, часто працює ночами. Одного разу пізно ввечері він почув легкий стук у вікно. Подумавши, що це вітер або гілки, він не звернув уваги. Але стук повторився – ритмічний, чіткий і надто наполегливий, як для вітру. Він підійшов до вікна, але на дворі нікого не було. Данило почав нервувати та вирішив ігнорувати цей випадок. Через кілька хвилин стук почався знову, але вже сильніше, ніби хтось намагався увірватися. Тепер він був переконаний, що хтось стоїть за вікном. Данило рвучко відкрив штору, але побачив лише своє відображення. Проте щось у ньому було не так. Його відображення посміхалося, хоча він сам не посміхався.